колись ми відкликали всі законопроекти, які регулювали ті чи інші питання в сфері відновлення платежоздатності, і зареєстрували один єдиний законопроект, який потім з двох книг трансформувався в чотири книги. І на сьогоднішній день цей законопроект він визнаний всіма міжнародними організаціями, всіма нашими міжнародними партнерами, всім фаховим середовищем в Україні як дуже прогресивний, і в рейтингу Світового банку Україна десь зараз на 150-му місці в світі. А ми будемо десь, ну я думаю, 50-60 після прийняття закону. Ви розумієте, наскільки це важливо. Ми дуже багато працювали, дуже багато, більше 1300 поправок. Комітету вдалося збалансувати всі точки зору, щоб в залі цей законопроект пройшов. Ми досягнули консенсусу зі всіма політичними силами. Крім того, що це дуже корисна справа для того, щоб скоротити сроки, спростити процедури відновлення платежоздатності. Ми ще вводимо дуже багато тут таких новел, яких взагалі не було в українському законодавстві. На кшталт ми вводимо інститут банкрутства фізичних осіб. Тобто тільки боржник, тільки фізична особа, яка добросовісна, яка в результаті якихось економічних криз, потрясінь, валютних сувів таких, вона тільки сам боржник, не кредитор, а тільки виключно боржник може сам прийняти рішення добровільно, що він хоче почати процедуру банкрутства і очиститись від тих боргів, а не бути в борговій ямі до смерті, ще щоб його нащадки розгрібали ці всі проблеми.